Ми з нашими командами спочатку проводили таке собі жеребкування, і кожній команді потрапляв певний експеримент науковий, який вони мали провести. У них позаду були складові, розташовані на столі, і вони мали здогадатися, що потрібно використати, щоб провести той чи інший експеримент. Ну, наприклад, як загнати повітряну кульку у банку, або як зробити газований чай. Ось таким чином ми потім, коли команди пояснювали, чому відбулася та чи інша хімічна реакція, або чому крізь аркуш А4 можна пролізти з точки зору математики, чому у нас так відбулося. І потім ми вже визначали переможця. А сьогодні у нас проходила фінальна гра. Це була інженерна гра, яка називалася «Побудуй високу вежу». І головною умовою було, щоб ця конструкція була високою, стійкою і естетичною. Команди ми давали їм по 10 хвилин, і потім через 10 хвилин дивилися, що ж у нас все ж таки вийшло. А потім у нас пан Олексій пояснював з інженерної точки зору, де у нас були вдалі використані рішення, а де не дуже. І ось таким чином ми визначали наших переможців. Спочатку ми хвилювалися, коли до нас потрапили малюки, як вони впораються з усіма завданнями, тому що у нас, наприклад, була команда, де діти були віком від приблизно 8 до 10-12 років, а були вже дорослі суперники хлопці, яким вже по 15, по 16 років. І, звичайно, ми думали, а як же ж малеча зможе ці всі завдання вирішити? Абсолютно, діти розумні, вони десь вже щось бачили, десь щось знають. І тому для них було нескладно впоратися з тими завданнями, які ми їм давали. Ось, наприклад, дуже часто діти або батьки дітей жаліються, що ті знання, які вони здобувають у школі, їм ніяким чином в житті не допомагають, і вони не знають, де їх застосувати. А ми так показуємо, що і знання з математики, фізики, хімії, вони потрібні у нашому звичайному побутовому житті. І як саме ці знання допомагають? Ну, я вважаю, що такі вишколи вони мають проводитись обов'язково, тому що діти з різних куточків України, вони об'єднуються і вони відчувають на собі, що Україна, вона єдина, що на Заході, що на Сході. Всі ми однакові і однаково любимо Україну. Це по-перше. А по-друге, те, що, як я бачила, що діти отримують різноманітні навички і знання, як, наприклад, надавати домедичну допомогу, або знання з права, або, як у нас, в нашому випадку, на нашій локації, розвивають критичне мислення. Тобто вони всебічно розвиваються. І я вважаю, що справжній патріот, він має бути і всебічно розвиненою людиною, розумною, кмітливою і, звичайно, винахідливою.